музеї воєнного дитинства представлені експонати із Луганської та Донецької області, окупованого Криму та за кордоном. На виставці представлено 37 експонатів, з них 33 – це Україна, і 4 експонати – це міжнародний контекст, це Боснія, Ірак, Афганістан і Сирія. Збирати речі та історії дітей із окупованих територій України розпочали із 2018 року. От це історія з щоденником. Там дівчина прямо, от вона його передала і сказала, цей щоденник я писала, коли мені було дуже погано, коли я була на окупованій території і не могла вибратися. Зараз моє життя змінилося, і у мене є новий щоденник, і я там записую нові історії. Не всі діти мають бажання та можливість передавати до музею свої реальні експонати. У таких випадках організатори зробили електронну версію цих іграшок. Це досить складний процес часто, але іноді він пов'язаний також з готовністю увійти в новий етап життя. У нас, до речі, є таке цифрове фото, коли дівчина не готова була розставатися з дуже важливою іграшкою для неї. Але вона про цю іграшку розповіла чудову історію. І ми просто попросили цифрове фото. Насправді, тут дуже незвичайна виставка. Історії дуже такі чуттєві. І не хочеться відчувати цей жаль, біль. Насправді, чим це корисно? Тим, що ти потім будеш розуміти, наскільки це жахлива війна і наскільки треба берегти наш Київ. Це наша зірка, він потрапив на банер наш, надзвичайно фотогенічний ведмедик, який допомагав хлопчику оговтатися після поранення. Він підняв гранату, йому відірвало 2 пальці на руці, і в лікарні, коли він відновлювався, мама дала йому цього ведмедика, щоб він його обіймав і почувався в безпеці. Хороший експонат є на початку, про м'яч. От, досить змушує задуматися, але загалом досить такий настрій в виставці, не той, що говорити. Хочу побажати всім цим дітям, можливо, вони потім якось передивляться, щоб вони берегли свою любов до тих місць, щоб вони пам'ятали. Анастасія Терещук, Анна Прокопчук, Максим Терещенко. Новини на Суспільному. Крим.